Як продати корову? Сергій Трухімович знає і ділиться своїм досвідом із хмельничанами. Історія є такою моделлю того, як взаємодіє продавець, покупець і посередник-рекламодавець. І відчувають, які помилки робляться, чому реклама є неефективною і чому незадоволений покупець. В цій касі якби воно розгортається, а потім ми пробуємо створити, проаналізувати цю ситуацію і знайти спосіб, а як ж продати корову, якщо вона навіть худа і ребриста. І не дає молока. Це і не тільки можна знайти у книзі українського самурая, реклама, конспекти копірайтера, посібника, за яким навчаються студенти у Львові, і який стане у пригоді рекламістам практикам. Адже у ньому зібрав найважливіші нюанси роботи за 12 років роботи у рекламному бізнесі. Основні принципи реклами, про основи основ цієї реклами. Будемо говорити про дерево реклами, це практичний інструмент. Розглянемо схему управління цільовою аудиторією, тобто реклама як управління цільовою аудиторією. Потім будемо говорити про відмінності реклами та піар. Тобто такі основні, ключові, базові речі для того, щоб людина отримала такий практичний погляд на рекламу і зрозуміла, навіщо вона їй. І все це хмельничани змогли отримати безкоштовно. Вхід завдяки місцевим громадським активістам був вільний. Книжка дійсно цікава, і я зацікавлений, щоб молодь могла навчатися, більше читала реальну книжку і могла себе і свої продукти продвигати на ринки. Саме головне себе, як позиціонувати. І я за інтерактивне навчання, тому що на сьогоднішній день в школі як було неповажно. Система Міністерства освіти застаріла, там нема таких форм, як би не хотіли. Бабушки, які пенсіонерки, вони ще тримаються. А я хочу молоді Хмельницького показати Сергія живого, креативного, і новий формат вистав такого в Хмельницькому ще не було. Сергій Трухімович не тільки розповідає, як створювати рекламу. Нині його посібник працює не як товар, а як рекламний засіб. Рекламує себе сам. Книгу «Реклама. Конспекти копірайтера» відправили у мандрівку країною. Нині він у Слов'янську. Ми розробили світлини посібника у Львові. На тлі архітектурних пам'яток, на якихось визначених міст, лишили автографи, відправили в Луцьк. В Луцьку цей посібник зустрічають, також роблять маленький фотосет, лишають свої автографи і відправляють далі Рівне, Житомир, Київ. До Хмельницького посібник-мандрівник дістанеться менше, аніж через місяць. 5 листопада його фотографуватимуть на фоні визначних міст нашого обласного центру. Проте основна мета – аби його прочитали і передавали знання про рекламу на місцях. Наталка Бахамент, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».